І мене хвилює в цьому плані не те, що там надумали висновки, які зробила сьогоднішня влада аналітично, а чи мають вони всі дані розвідки? Коли міністр оборони заявляє про повну картину розвідданих, то я нагадаю, що у нас єдиний супутник «Січ» так і не запрацював. У нас немає своїх знімків конкретно з землі. Я вже не кажу, що там 7 пікселів, і тільки можна побачити корабель, а не танк. І спеціалісти всі це знають. Всі розвіддані ми отримуємо космічної розвідки від наших партнерів. У мене сумнів, чи мають наші зараз, всі, хто відповідає за оборону, всі ці дані. І ще один момент. Не треба заявляти, що у нас більше даних, ніж у партнерів. Ну, так сказав сьогодні президент Зеленський. Сказав, що у президента Байдена свої дані, в мене свої. Да. Агентурної розвідки, такої, як є в інших країнах. І я підозрюю, що вони роблять висновки на більш широкій картині, ніж ми. Давайте чесно скажемо, ну що, ми такі вже просто всі самі розумні в світі, що 5 розвиток там збирають між собою інформацію, поширюють, а ми знаємо все більше, ніж вони. Це неправда. Це неправда. Те, що у нас мотивовані ми більше, те, що ми розуміємо, що тут є різні інтереси, і в цьому плані відрізняється ситуація. США пішли іншим шляхом. Вони, так само як Росія, почали піднімати ставки. В принципі. Це як в часи холодної війни, коли були загрози атаки ядерної ракетами з того і з того боку. З одного боку величезне побоювання, ви знаєте, ми всі боялися цієї війни, а з іншого це стримувало реальне застосування цих видів озброєнь. Так і зараз США вирішили, Путін хоче піднімати ставки, не будемо робити помилки 2014 року. Ми також сказали, відкрито забрали, і ми готові. Тільки наша проблема в тому, що це у нас відбувається. Ми перекрестя цього всього, цього нового формування безпекової моделі. Ми на передньому краї. І тому нам недооцінювати цю загрозу не варто. І слово «паніка» ввели не американці. Це наше слово, доморощене. Я не буду казати, хто його перший застосував. У нас нема паніки. У нас є побоювання, що наша влада, наші інституції не будуть готові в разі того сценарію, який ви запитали. Ми не хочемо цього сценарію. А хто залізе в голову там цій верхівці кремлівській? Хто їм залізе в голову? А якщо вони вирішать так робити? І отут от головний момент. Коли говорять про скопичення військ, я вам просто скажу так, щоб для роздумів. Порахуйте, скільки було в 2014 році військ там біля Донецька, Луганська. Да? Які дані ми мали про те, що танки переходять кордон? А я вам скажу, мені було дуже складно отримати у розвідки ці дані, щоб показати всьому світу, що у нас танки, реально ми знали це. А знаєте чому? А тому що для цього треба мати свою агентуру, контролювати територію, мати інші засоби, не тільки заяви. Да, нам вдалося показати всім нашим партнерам, що росіяни зайшли, що вони стріляли з своєї території, що вони атакували нас з літаків з своєї території, що вони збили MH17. Але це забирає багато ресурсів і всього іншого. І ще один момент. А чого думаєте, що Росія прямо хоче окупувати всю територію України, маючи там сотні тисяч військ? Та вони не підуть на це. Вони, звичайно, вже з'їхали з глузду, але не до того ступені, щоб отримати по десятки тисяч гробів назад. Ні, в них є інші військові сценарії. В них є сценарії гібридні, є атаки, кібератаки, є атаки на об'єкти критичної інфраструктури. Чим відрізняється сьогоднішня ситуація? Вона гірша. По-перше, я вважаю, що сьогоднішня, хоч рік пройшов, то була перша фаза підготовки. Вони залишили, після того скопичення, вони залишили частину техніки, вони сформували цю лінію близько до України. Вона може бути лінією оборони в майбутньому Росії, я не знаю, може вони так думають, а може бути лінією атаки. Зараз вони вже закінчують формування можливостей для можливої військової операції. Оце я вам даю 100%. Тому що медичні госпіталі, там, всі інші речі, вони так просто там не робляться. Да, у них там багато що ще немає. Ми це теж знаємо. Але, а де гарантія, що вони не розгорнуться для іншої, більш локальних дій? Нема такої гарантії. А що нового з'явилось? Головне, що з'явилось, це більша вразливість внутрішньої України. На той момент влада українська користувалась більшою підтримкою. Ну, це факт. Тобто, і більша була така консолідація на минулий рік. Зараз енергетичні питання стали, енергетична криза, гостріше стало. У Росії вже є труба «Північний потік». І я вас запевняю, якщо виникне ситуація надкритична, вони спокійно візьмуть нашу трубу якимось там підривом у себе на території і закриють, як вони це робили вже на інших напрямах.
І змусять європейців качати по іншій трубі. Та й у нас вже робили. Пробували. І змусять по іншій трубі качати. І це їм дасть можливість зняти в Європі тиск людей на відсутність якраз постачання газу. Тобто, це вразливість з'явилась. З'явились сотні тисяч паспортів там в Ордло. Вони з'явились, їх не було тоді в такій кількості. З'явились заяви Держдумі про рішення, про приналежність і запиту на, ну там, теоретично, миротворчі якісь дії Росії. Дуже багато речей з'явилось. Це не та, я з вами погоджуюсь, що ми не перший день в цьому, да. Але це стадія, яку не треба ігнорувати. Вона іншої якості. Вона не в кількості танків. Вона інша за загрозою якість цього сценарію. І тому я вважаю, ви питали, пане Віталію, я вважаю, що наша влада не готова до військового сценарію зіткнення з Росією. Тому що вона навіть демонструє, от я прочитав оці всі витоки з розмови президентів, хоч можна їх відкидати, але за моєю інформацією там є про що говорити. То от, так от, я думаю, що лінія на те, щоб не те, що звинувачити, але коментувати, що партнери чи союзники нагнітають, це неправильна лінія. Тобто ви можете в закритому режимі про це говорити, але публічно ви не маєте цього говорити. І далі, і головне. Я вважаю, лінія кардинально неправильна, тому що всі піднімають ставки, а ми намагаємося заспокоїти і знайти ще спосіб, старий спосіб, заглянути в очі Путіну. Да? Я думаю, от для мене сигналом буде наступне. Якщо президент Зеленський поїде на Олімпіаду з Путіним в Китай, оце для мене буде сигнал негативний, абсолютно. Я не кажу про бойкот, як інші там країни роблять. Ні, я не про це. Я кажу про те, що там може відбутися те, що потім не дасть нам зворотнього ніякого шляху.